Ну що, що мені треба зробити, Максим? Я ж не винна. Ну такий зв'язок. Ну що я? Все, будь ласка, починаємо вже наш з вами урок. Перший урок у нас з вами літературне читання. І якщо ви листали книжечку, то ви бачите, що сьогодні вже по підручничку у нас з вами вже іде останній урок. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо та пригадаємо видатних українців, які прославили нашу Україну. І сьогодні ми з вами вже знайомилися із першим космонавтом «Я досліджую світ», так, незалежної нашої України. Так, і сьогодні ми трішечки більш детальніше поговоримо на цю тему і ще раз пригадаємо, повторимо і дізнаємося дуже багато цікавинок із життя першого українського космонавта нашої незалежної України. Отже, сьогодні у нас, як би кажучи, так, презентація зараз вмикається. Сьогодні ми будемо на уроці працювати зі сторіночкою підручника 155-156. Так, тому, будь ласка, відкриваємо всі вже підручнички, щоб у вас уже все налаштоване було, щоб у вас уже все було готове. Софійчка, у нас зараз літературне читання. Так, будь ласка, скажіть, підключається, будь ласка, презентація? Не підключається. Завантажується потихеньку. Ну, поганий зв'язок інтернету, ну нічого. Ні, це не комп'ютер, це інтернет. Так, все, трішечки пішло налаштування. Скажіть, що ви бачите на екранчику? Нічого. Нічого. Зараз. Так. Зараз завантажується презентація, трішечки інтернет щось. Так, скажіть, у вас презентація включилася? Так. А, отже. Ні. А, будь ласка. Сьогодні, ну, як би кажучи, темою нашого уроку є такі слова: людину кличе небо. Сьогодні ми з вами повторимо та пригадаємо першого космонавта незалежної нашої України і прочитаємо невеличке оповідання за Олександром Ємченком. Але, як завжди, ми починаємо наш урок із повторення, закріплення і налаштування. Будь ласка, давайте з вами розгадаємо загадку. Не одна планета там існує, ракета шлях туди торує, між зорями воно пливе, до відкриттів нових веде. Що це таке? Це космос, правильно, тому що в космосі існує не одна планета, так? І тільки ракетою можна туди дістатися, між зорями воно пливе, бачимо, ось це таке, ну, такий шлях, так? І до відкриттів нових веде. Дивиться здалека вогняне око, усюди, де буває, поглядом зігріває. Це наше сонечко, правильно. Роздивитися мікроб допоможе мікроскоп, а вивчати зорі, що треба мати? Мікроскоп. Телескоп, правильно, Саша, молодець. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. А як луна на Україні? Місяць. Це наш місяць. Він буває з ріжками, коли тільки починається, як говорять, молодий місяць. Так. А вечором цвітуть, ранком в'януть, вдень сплять, вночі пробуждаються. Квіти.
Що це? Зорі, тому що що? Вечором цвітуть, ввечері вони з'являються, вранці вони в'януть, вони зникають, вдень вони сплять, а вночі пробуждаються. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Ніч. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Так, це у нас ніч. Далі, має величезний хвіст, має зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета, натякну вам по секрету. Ну, що це? Комета, правильно. Тільки сонце і місяць у небі яскравіше, ніж вона, та й гарнішої за неї у сонячній системі нема. Це Венера, планета, так. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит звуть же як? Метеорит, метеорит. Добре, отже, ось такі загадки про наш космос, так, про космічні елементи, які ми можемо зустрічати так у нашому космосі. Сьогодні ми будемо опрацьовувати науково-художній текст за Олександром Ємченком. На минулому уроці ми з вами повторювали і пригадували, що ж таке науково-художній текст. Це текст, твір, у якому мова йде про правдиві історії, факти, так? Явища природи, наукові відкриття, життя видатних людей, побут і звичаї різних народів. На минулому уроці ми з вами з таким науковим художнім текстом ознайомлювалися з життям Марії Приймаченко, так, з відомою українською художницею, так, яка малювала, будь ласка, дуже гарні картини. І от ваше домашнє завдання було намалювати. Чомусь тільки один Діма мені надіслав фото незвичайної істоти. Всі інші, будь ласка, я не розумію. Вам домашнє завдання що? А, і, будь ласка, Давид Тімченко і Діма Березуцький, вибачте. Всім іншим що? Домашнє завдання уже не виконується? Ну так я можу задати ще більше тоді домашнього завдання. Давид, молодець, будь ласка. Так, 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 так. Це хто у мене показує? Злата Свистун, молодець. Ну, добре. Я таки не знаю, як це намалювати. Каролін, чесно, ну це вже такі якісь дитячі відмазки. Так, о, Саша Штамбур, дякую, молодець, дуже гарна робота. У мене в класі з 32 учнів що? 5 учнів, яких я назвала? Ну, класно, молодці, ви класно ви працюєте. Добре, будь ласка, ми працюємо з вами далі, чекаю всі останні роботи. Зараз наше домашнє завдання. Нам потрібно прочитати науково-художній текст за Олександром Ємченком, перший космонавт Незалежної України. Давайте зараз з вами відкриємо сторіночку підручника 155 і познайомимося із цікавинкою, яка є в нашому підручнику. Перший космонавт Незалежної України. Будь ласка, починає читати Андрюша, ми всі уважно слідкуємо, голосно, виразно, чітко. У книжці читаємо, ви всі слідкуєте. Леонід Каденюку, першому космонавту Незалежної України, йшов 10-й рік, коли в небо залетів незабутній Юрій Гагарин. А коли з космосу пролунали позивні нашого земляка Павла Павловича, йому виповнилося 11. Леонід Каденюк. Так, отже, дякую, Андрюша. Леонідові Каденюку, першому космонавту Незалежної України, йшов 10-й рік, коли в небо злетів перший космонавт, так, Юрій Гагарін. А коли з космосу пролунали позивні нашого земляка Павла Поповича, йому виповнилося 11 років. Так, добре, будь ласка, далі Злата Свистун. Леонід Каденюк народився на Буковині у селі Кліштівці. Після закінчення зі срібною медаллю
місцевої школи вступив до Чернігівського льотного училища, де успішно навчався. У 1976 році його зараховували до загону космонавтів. Отже, народився він у селі Клішківці на Буковині. Після закінчення, будь ласка, школи, він вступив до Чернігівського льотного училища, де він успішно навчався. А в 1976 року його зарахували до загону космонавтів. Так, будь ласка, далі читає Максим. 1994 року було підписано угоду між США та Україною про спільний біологічний експеримент у космосі за участю українського космонавта. Через три роки, 19 листопада 1997 року, стартував американський космічний корабль «Шаттл». Дякую, його будь ласка. Далі читає Діма. Його політ тривав 16 діб. Відбулися експерименти із впливу космічних на ріст і розмноження рослин. У підготовці цієї програми брали участь працівники Інституту ботаніки Національної академії наук України. Отже, його політ, подивіться, в 1994 році було підписано угоду між США та Україною про біологічний спільний за участю українських космонавтів, так? У космосі. 19 листопада 97-го року стартував американський космічний корабль «Шаттл». Цей політ тривав 16 діб. І під час цих 16 діб відбувалися експерименти із впливу космічних умов на ріст і розмноження рослин. У підготовці цієї програми брали участь працівники Інституту ботаніки Національної академії наук України. Будь ласка, далі читає Давид Коршаков. Леонід Каденюк під час космічної мандрівки бачив чарівності і розмаїття барв нашої планети. Довжині картини, що відкривалися з орбіти, як свого часу легендарний Юрій Гагарін відкрив ранок космічної ери людства, так і Леонід Каденюк відкрив космічний ранок зоряної доби України. Отже, Леонід Каденюк під час космічної мандрівки бачив чарівність і розмаїття барв нашої планети. Дивовижні картини, що відкривалися з орбіти, так і як свого часу легендарний Юрій Гагарін відкрив ранок космічної ери людства, так і Леонід Каденюк відкрив космічний ранок зоряної доби в нашій Україні. Отже, будь ласка, де ж народився Леонід Каденюк? Давайте дамо відповідь на це запитання. Де народився Леонід Каденюк? Ми тільки що читали з вами. В Україні. Ну, в Україні. А де саме? Андрюша, будь ласка. 1986. Зробили тишу. Зробили тишу, будь ласка, Андрюша. Леонід Каденюк народився на У селі Клішківці на Буковині. Скажіть, будь ласка, коли він полетів у космос? 1976 року. Ні. Його зарахували тільки до космонавтів. 1994. Ні.
Кажи, кажи його. 1997 року, 19 листопада 1997 року. Скільки тривав його політ? 16 діб. Яке дослідження здійснював Леонід Каденюк у космосі? Що за дослідження були? Що відбувалися експерименти? Відбувалися експерименти із впливу космічних умов? На ріст і розмноження рослин. Зараз вашій увазі пропоную невеличке відео про життя та творчість Леоніда Каденюка. Тому, будь ласка, давайте, я думала вже опять зависати. Зараз буде знову зависати, але давайте трішечки подивимося. І поки воно у нас оновлюється, давайте зараз з вами іще раз прочитаємо. От тут небагато, так? Невеликий у нас текстик про Леоніда Каденюка. Поки у нас завантажується відео, нам везе поки. Отже, давайте зараз з вами, поки воно грузиться. Давайте перший подивимося. Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. З моменту його польоту в космос пройшло трохи більше 20 років. За цей час він ще не встиг стати героєм легенди про могутнього першопрохідця незалежної України. Адже донедавна він жив серед нас, мріяв про нові космічні польоти, займався буденними справами. Він часто спілкувався з урядовцями високого рангу і водночас, як більшість мешканців Києва, ходив вулицями міста, їздив у метро. Потиснути йому руку вважали за честь як сильні світу сього, так і прості люди. Ймовірно, не випадково і доля обрала на роль першого космонавта незалежної України цю людину з доброзичливою і довірливою усмішкою. Хто мене чує, доброго дня, моїй Україні! Так привітав свій народ Леонід Каденюк з борту американського космічного корабля «Колумбія» в листопаді 1997 року. Постать Каденюка – це є взагалі приклад великого українця. І те, що люди його визнали символом нації нашої, ви ж пам'ятаєте, коли було таке голосування, будемо казати, що колись ваші колеги організовували, що він рідкус від Ярослава Мудрого до Леоніда Каденюка. Це є наші, будемо казати, надбання України. І він якраз завжди казав, що понад усе це для нього Україна, це для нього честь, як і офіцера, і як людини. У тому, як Каденюк жив, до того, як став першим космонавтом, немає нічого видатного. Народився він у селі Клішківці Чернівецької області. Батько його був учасником Другої світової війни. Він, як і мати майбутнього космонавта, працював учителем в сільській школі. Вони тоді й уявити собі не могли, яка яскрава доля судилася їхньому сину. Коли відбувся перший політ людини в космос у квітні 1961 року, Леонід, як і мільйони тодішніх підлітків, вирішив стати космонавтом. Але на відміну від інших, його мрія зберіглася на все життя. Моя мрія народилася 12 квітня 61 року. Це коли людина вперше полетіла в космос. І саме підготовка до космічного польоту, вона якраз тривала в мене з 12 квітня 61 року і потім далі аж до самого космічного польоту. Ну і підготовка – це, звичайно, що коли в мене народилася ця мрія, я знав, що космонавт – це професія, яка вимагає від людини високих знань, в першу чергу, і міцного здоров'я. Саме тому я займався багато спортом, вчився добре, школу закінчив, срібною медаллю. Першим кроком до втілення мрії став вступ до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків у 1967 році. Після його закінчення у 71-му молодий лейтенант Каденюк залишився працювати льотчиком-інструктором і 5 років вчив курсантів льотній справі. Простий буковинський хлопець поступив в Чернігівське училище, його закінчив, залишився інструктором. Ви ж розумієте, що залишитися в вищому льотному училищі інструктором на той час треба було не просто посміхатися красиво, будемо казати, як Леонід Константинович, а треба було ще літати, ще вміти навчити інших. А з 1976 року розпочався довгий і важкий шлях підготовки Леоніда Каденюка до польоту в космос. Я написав рапорт, що хочу бути космонавтом. Медична комісія у складі лікарів Зоряного містечка і Центрального науково-дослідного авіаційного госпіталю роз'їжджала по військовим льотним частинам, відібрала десь 254 чоловіка.
І потім нас групами викликали в Москву вже на боку медичної комісії. Ну і таким чином із цих 254 відібраних з біля 3000 була відібрана група 9 чоловік. От і я попав ще 9. Усіх відібраних зібрали в центрі підготовки космонавтів і почали готувати до космічної мандрівки. Хлопці стрибали з парашутом, зубрили матчастину, цілими днями сиділи в барокамері, термокамері, крутилися на центрифузі, проходили перевірку на психологічну стійкість. Нас вже відбирали як тих, хто повинен полетіти в космос. І не просто полетіти і вернутися звідти живими і здоровими, але як тих, хто повинен виконувати наукові експерименти. Тому з нас почали робити вчених. Ми вивчали медицину, біологію, астрономію, астрофізику, біологію, екологію. Леонід Каденюк пройшов підготовку як командир багаторазової космічної системи «Буран», а також як командир транспортного корабля «Союз-ТМ». Його політ планувався на 1992 рік. Однак у зв'язку із розпадом Радянського Союзу він не відбувся. Свою мрію Леонід Каденюк здійснив пізніше, в незалежній Україні. У 1991-му він полишив Росію і прийняв громадянство України. Кинути зоряне містечко з комфортом і уютом там, приїхати сюди на пусте місце, будемо так казати, і починати все заново, в ранги полковника, будемо казати, що досвідчена людина, яка буде... Тобто, я хочу сказати, не кожен зможе це. І якраз те, що він до корня землі українець, і він хлопець, який без України не бачив себе, будемо так казати, він прийшов. Бог йому дав шанс, і він цим шансом скористувався. Через кілька років полковника Каденюка зарахували до групи космонавтів Національного космічного агентства України. А в 1995 році надійшла звістка про політ українського космонавта на американському кораблі «Колумбія». Це питання вирішувалося на рівні голів двох держав. Ну, я хочу підкреслити, як людина і свідок історичний цих подій, це особисті домовленості президента Америки Клінтона і президента України Кучма. Перед космічним стартом, який відбувся 19 листопада 1997 року, український космонавт успішно пройшов підготовку в НАСА, Національному управлінні з аеронавтики і дослідження космічного простору США. Він відточив свою льотну майстерність до найвисочайшого, будемо так казати, готунку. І те, що він покорив Америку, як казав його командир Кевін Крейгер, що це льотчик вищого готунку. Хоча це був не перший старт американського космічного корабля, певний ризик таки існував. Ще була свіжою в пам'яті катастрофа шатла «Challenger», яка сталася у 86-му році. І тоді, в листопаді 97-го, будь-яка дрібна технічна похибка могла призвести до катастрофічних наслідків. Коли шатл загинув, «Колумбія» ця загинула. Це ж та «Колумбія», яка остання, вона це якраз апарат, на якому літав Каденюк. Якраз на цій «Колумбії» толпа начала загинула, яка ж тут член екіпажа, яка у нас була тут і в Києві, і на Буковині, і в Дніпропетровську. Леонід Каденюк майже не хвилювався перед стартом. Робота льотчика-випробувача, яка завжди пов'язана з ризиком, навчила його опановувати себе. Зібраністю і витримкою в таких ситуаціях він дивував багатьох, хто був з ним поряд. Цих хвилин цього космічного польоту я чекав багато років, але було все якось буденно. І я себе якось примушував до всього ставитись буденно. Така робоча була обстановка, але от сам старт, звичайно, я чекав цієї миті старту. Я пам'ятаю, оця секундна стрілка, я не знав, що скільки там має відбутися вмикання ракетних двигунів. І коли залишилось 20 секунд, у мене майнула така жартівлива думка. Ну, чекав 20 років, 20 секунд, як я посяджу, дочекаюся. От, а потім, коли вона добігла до кінця, так, там відбувся такий вибух під мною. Саме вмикання ракетних двигунів, це нагадує вибух. А от те, як стан невагомості вплине на його самопочуття, українського космонавта непокоїло. Але як я перенес стан невагомості, ось тут я переживав, я хвилювався. Бо я знав про те, що кожен космонавт переносить стан невагомості по-своєму. У когось там відбувається безсимулярний розлад, погано робиться, у когось сильні головні болі, причому розказують такого вибухового характеру. Ну, так сказати, я добре переніс цей стан. Для мене він виявився приємною такою несподіваною сам стан невагомості. Це така ідеальна легкість.
коли, наприклад, заплющити очі, то себе абсолютно не відчуваєш, ти тільки себе усвідомлюєш, тільки свідомість працює, от мозок сприймає, і свідомість працює, що ти існуєш, так, а ти себе не відчуваєш. Як це не парадоксально, на Землі Леонід Каденюк думав про космос, а опинившись там, почав думати про Землю. Сумував за свою батьківщину, так, без якого там перебільшення, за селом, де він народився, за батьками. От, ну, батька вже не було, вже, на жаль, мама чекала, мама дивилася старт по телевізору, переживала. У космос з собою Леонід Костянтинович узяв державні символи України, портрети відомих вітчизняних конструкторів космічної техніки і Кобзар – збірку поезії Тараса Шевченка. 1997 рік, кінець 20-го століття. Простий хлопець, який готується сьогодні від незалежної України в космос, бере з собою Кобзаря, притом це перший варіант, будемо казати, друкованої книги в космосі. До цього були тільки електронні версії. Кобзаря бере, при тому не 97-го року випуску, будемо так казати. Значить, бере з собою прапор України, бере з собою тризуб України, ну і далі і портрети Корольова, Кібальчича, і все. Ну, тобто, те, що він знав, те, що він взяв, як це Україні. І саме цікава річ, екіпаж інтернаціональний, і кожен собі замовляв на ранок музику на пробудження. Леонід Каденюк замовив гімн України. Тобто на орбіті вперше лунав гімн України, дякуючи Леоніду Каденюку. На орбіті. То я хочу сказати, що, от скажіть, патріот Каденюк чи ні? Звичайно. Він не вважав себе патріотом. Просто він вважав себе людиною, яку Україна народила, на яку він повернувся. Під час польоту Леонід Каденюк виконував біологічні експерименти з рослинами, досліджував вплив стану невагомості на розмноження і ріст рослин, спостерігав за процесом ураження паростків фітофторою. Експерименти, які були предложені Каденюку, це чисто біологічні. Експерименти, які були запропоновані для проведення Каденюку, чисто біологічні, з вирощування різних рослин. Вони важливі, хоч на перший погляд начебто для чого. А вони дуже важливі тим, що людина таки повинна добувати їжу поза межами Землі, готуючи себе до тривалих польотів у космос. Наработка опиту по вирощуванню рослин різна. Напрацювання досвіду по вирощуванню різних рослин, і не тільки Каденюком, а й іншими космонавтами, дають шанс сподіватися, що людина зможе навчитися вирощувати в космосі продукти харчування, аби не бути залежною від Землі. Продукти питання, щоб не бути залежним від Землі. Леонід Каденюк чудово виконав свою космічну місію. В Україні його зустрічали як героя, і за цей політ він отримав звання Героя України. Після повернення на Землю Леонід Костянтинович продовжив активну державну і громадську діяльність. Служив у військах протиповітряних сил України, був позаштатним радником президента України з питань авіації і космонавтики, а у 2002 році був обраний народним депутатом України. Намагався бути чесним перед собою і перед виборцями. Завжди кажуть, дуже тяжко пройти огонь мідні труби і інші питання. Тому я хочу підкреслити, він це все пройшов. Він був народним депутатом, була величезна спокуса, його спокушали, грошми спокушали в першу чергу. Приклад Леоніда Каденюка є приклад тому, як треба жити і працювати. Не все міряється грошми. Він був от проста, чиста людина, яка робила свою справу, робила на відміну, навіть вище, ніж відміна. Ті, хто близько знали Каденюка, вважають, що він дуже змінив свій погляд на земне життя. Він почав більше його цінувати. Він коли прилетів, іноді от ми так під чашку чаю сиділи, розповідали, як кажуть, і він коли розповідав, він, у нього багато змінилося. От розумієте, розум змінився після польоту. Навіть, до речі, того, що він же в польот летів не хрещений. Да, і така цікава річ, що він похрестився тільки біля 10 років тому. Леонід Каденюк вів активний спосіб життя, не полишав фізичних тренувань. Кілька разів на тиждень робив довготривалі ранкові пробіжки. Під час однієї з них, 31 січня 2018 року, серце українського космонавта зупинилося. Раптова смерть перекреслила великі плани. Леонід Каденюк мріяв про нові зоряні старти і вихід у відкритий космос. Виявляється, американці запропонували йому очолити екіпаж космічного корабля у 2020 році. І це були не жарти. Американський астронавт Джон Гленн літав в космос у віці 77 років.
чому запропонували в 20-му році от командирам екіпажа до Міжнародної космічної станції. Це дійсно зараз іде такий проєкт в Америці, вони працюють над цим, і віце-президент компанії, яка працює над цим, приїздив сюди, в космічному агентстві були перемовини. У нас дійсно був настільки величезний шанс, ще раз, щоб Каденюк полетів у космос. А він мріяв про це. Він до кінця вірив у майбутнє українського космосу, вважаючи Україну космічною державою. Жив сподіваннями на реалізацію нових космічних програм, які передбачали польоти українських космонавтів у складі міжнародних екіпажів. Про свої роздуми з цього приводу Леонід Каденюк написав у книзі «Місія космос», в якій землянам заповідав берегти свою прекрасну планету. Отже, бачимо, який шлях так нашого українського першого космонавта нашої незалежної України, який шлях він пройшов до того. Так, тобто, так, але дуже сумно, що в нього остановилося серце. Ну, це життя, так, ми не можемо, як би кажучи, сказати, чи довго ми будемо на цій землі, чи ні, але дивіться, в нього ще з дитинства була мрія, яку, як він сказав, я хотів, і я це зробив. Він до цієї мрії йшов, правильно? І він з 10 років він хотів стати космонавтом, він навчався, він працював, він займався спортом, і його помітили, так, він був кращий з найкращих, і його помітили не тільки в нашій Україні, а і за межами нашої країни. І, як би кажучи, ось такими впевненими кроками він, як би кажучи, здобув собі оцю славу і свої, і він, як би говорив, як тут сказано, що він не вихвалявся цим, він навпаки, він пишався тим, що він міг потрапити до космосу. Дивіться, що він з собою взяв? Він з собою взяв найголовніше – це прапор та герб нашої України. І якщо ви були уважні, різні національності були разом з ним у цей час у відкритому космосі. І кожен з них замовляв кожного ранку для пробудження свою пісню. Він замовляв завжди, що гімн нашої держави. Тобто для нього це було найкращим. Так? Тому потрібно пишатися тими людьми, які прославляли і на сьогодні є легендою нашої України, які, про яких можна згадувати із такою, як би кажучи, повагою, пошаною. Пам'ятати тих людей, які роблять і робили гарні внески для того, щоб нашу Україну знали у всьому світі. Добре, зараз, будь ласка, давайте відкриємо наші зошитки і запишемо. Сьогодні у нас з вами, Боже, сьогодні вже 22 травня. Боже, як швидко летить час. Яна Сергіївна. А в мене через 4 дня соревнування. Я зрозуміла, Коля. Ну добре, будемо за тебе тримати кулачки. А соревнування. Так, будь ласка, відкриваємо зошиток і записуємо. Сьогодні у нас 22 травня. І пишемо перший космонавт незалежної України. Ось рядочок на екранчику. Ну, Діма. Зачем? Просто пишемо 22 травня. Перший, Дімі, передай. Перший космонавт незалежної України. І дамо відповіді на декілька запитань, які у нас є в нашому зошитку, а ми запишемо їх. Перший космонавт незалежної України. І, будь ласка, ставимо циферку 1 і давайте зараз з вами продовжимо речення. Ну, на екранчику. Перший космонавт незалежної України. Це назва, так, нашої роботи. Або можемо написати, що перший космонавт незалежної України – це хто? Леонід Каденюк.
Це Леонід Каденюк. Як ми пишемо його, будь ласка? З великої букви. З великої літери, правильно, з великої літери. От так і пишете це речення. Ви написали і пишете, що перший космонавт... Здрасте. Що перший космонавт Незалежної України... Леонід Каденюк. Леонід Каденюк. Каденюк і крапочка. Я, Сергіївна, пожалуйста, скажіть, що 51-м, просто у мене вибуло. Кароліна, пишеш, 22 травня, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Все. Є? Так. Тепер, будь ласка, дивимося далі. Два, циферка два. Що у нас іде за друге запитання? Дай відповідь на таке запитання. Два поставили? Будь ласка, відповідь, яка відповідь стоїть у нас? Яка відповідь? О, яке запитання? Яку освіту отримав Леонід Каденюк? Будь ласка, знайдіть в тексті підручника. Яку освіту отримав Леонід Каденюк? Через 3 роки. Він навчався. Ну, знайдіть в тексті, я поки пишу початок. Ну, в підручнику дивіться. Ну, ми ж тільки що слухали. Ну, як ви слухаєте? Ну, чесно. Читали тільки що. В Європі. Ні. Де він навчався після школи, яку закінчив із срібною медаллю? Чернігівському льотному училищі. Коли він полетів у космос? Коли Леонід Каденюк полетів у космос? У 1997 році. Тобто, що ми пишемо, що він полетів у космос? Коли конкретно? 19 листопада 1997 року. 19 листопада 1997 року. А що вони там досліджували? Що вони там досліджували? Розмноження рослин. Що вони досліджували? Ну, прочитайте речення. Відбувалися і експерименти з впливу космічних умов
на ріст і розмноження рослин. Досліджували вплив кого чого? Космічних. Розмноження рослин. Умов на ріст та розмноження рослин. Досліджували вплив космічних умов на ріст та розмноження рослин. Тільки що ми по відео слухали, що для того, щоб коли люди перебувають у космосі, зрозуміти, чи можна ну, якось виростити так щось у космосі для того, щоб прожити. Так, ну і давайте запишемо декілька імен видатних українців. Кого ми можемо віднести до видатних українців? Ну, так, ну це буде, давайте, нехай буде Тарас Шевченко. Леонід Каденюк, правильно. Це, правильно Матвій сказав, це Тарас Шевченко. Леся Українка. Це Леся Українка. Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький, правильно. Володимир Великий. Ну, це ми вже історичних, так, ну, Володимир, так, Богдан, ага, Богдан Хмельницький. Давайте сучасних. А, я ще пам'ятаю, Юрій Гагарін. Юрій Гагарін, це не українець. Ну, це він у, як? Це російський. Він Совєтський Союз, де він перший був космонавт, який полетів взагалі у космос. Так? А от іменно першим космонавтом нашої незалежної України був Леонід Каденюк. Андрюша, що сидимо? Третє ти теж написав? Ну, ще кого ми можемо записати? Ну, згодна, ми можемо записати нашого президента, це Володимир Зеленський. На сьогоднішній день, так, він дуже, і дуже, як би кажучи. Це у нас також, хто ще може бути? Ну, ще це може бути Ліна Костенко. Я знаю. А, ну, давай. Це, наприклад, що Михаїл Ведбичкий, це який їм придумав. Ну, так, але, ну, все одно, давайте більше вже сучасних, так? А, ну, сучасних більше. Ну, нехай пише Саша четверте. Ну. Ну, ми можемо віднести сюди і Андрія Шевченка, це видатний український футболіст. Ми можемо віднести Володимира та Віталія Кличка, так? Тому що це боксери наші. Це також Джамала, уже вона відома на весь світ. Тому що вона... Андрій Кузя, ото як він на рінгі завжди боксом займається. Ну, Віталій Володимир Кличко, Руслана ще є. Ну, це таких, кого ну, можна назвати, ну, можливо, ви їх погано знаєте. Це, ну, будь ласка, це може бути, ну, такі, як на сьогодні прославили. Наша Ліна Костенко, збили її вірші, давайте запишемо. Ліна Костенко ще. Ну, багато, якщо зараз цих згадувати, то нам і часу не вистачить. Отже, будь ласка, запишіть ще така, на сьогоднішній день це сучасні, які є сьогодні, ну, можна записати. І, будь ласка,
хто ще, хто, ну, Володимир Віталій Кличко, я сказала. Також ще Яна Клочкова. Яна Клочкова, це у нас золота рибка, її називали, це плавчиня, чемпіонка, так? Чи як тут вона скаже, чотирикратна олімпійська чемпіонка. Ну, на сьогодні дуже багато таких наших видатних українців, які прославляють і прославили нашу Україну. Що, Максим? А ви то говорили, Андрій, як його звуть? Футболіст, у Андрій Шевченко. Так, це український футболіст, він був тренером збірної нашої країни, не пам'ятаю до якого, чи до 21-го, чи до 20-го року. Так, будь ласка, отже, ось такий список, але, звичайно, це ще не весь список наших видатних українців, які прославляли і прославлятимуть і прославляють нашу Україну. Так, будь ласка, отже, на цьому наш з вами урок підходить до кінця. Будь ласка, ваше домашнє завдання ще раз виразно прочитати. Будь ласка, хто ж таки є першим космонавтом Незалежної України? І, будь ласка, на наступний урок, на завтра, я чекаю від кожного з вас міні-розповідь, будь ласка, про одного з видатного українця, які прославили Україну. Міні-розповідь, ви можете фото показати, так, скинути мені, наприклад, я буду розповідати про цього українця, який прославив нашу Україну. Буквально 10 речень, хто він такий, чим саме прославив нашу Україну. Зрозуміло? Так. Може, питання колись виконували, але на сьогодні ми вже, будь ласка, хочу і на наступний урок, тобто на завтра, будь ласка, я чекаю ваші малюнки, ті, хто, крім того, хто вже мені показав малюнки, я чекаю. Інна Сергіївна. Тих останніх. Так, будь ласка. Інна Сергіївна. На цьому наш урок з вами підходить до кінця. На годиночку 9:49 о 10:00 зустрічаємося на наступному уроці. Наступний урок... Можна сказати? Можна, дай мені договорити, потім ти скажеш. Будь ласка, на наступному уроці це у нас українська мова. У вас буде самостійна робота, тому у вас є 10 хвилин на повторення правил, що таке дієслово, як частина мови, будь ласка, тому що ми пишемо, починаємо, я говорила на наступному тижні, що ми починаємо цей тиждень із перевірки знань і завершуємо, будь ласка, діагностувальною роботою. Що, Матвій? Я...